Вітаю вас. Знову новини у файному ранку. Цієї доби лікарі швидкої 441 раз виїжджали на виклики. У Тернополі 157 разів, а за ніч 66. Госпіталізували в обласному центрі за добу 24 людей, за ніч 9. Бригада медиків виїжджала на допомогу в село Іква Кременецького району. Там втопився 14-річний хлопець. Він був у компанії, яка випивала, а потім пішов купатися. Врятувати хлопця не вдалося, він помер до приїзду швидкої. І о 4:30 уночі до лікарів надійшло повідомлення про наїзд на пішохода у Кременці. Це був 34-річний чоловік, він також помер до приїзду швидкої. Щодо інших викликів, багато людей зверталися до медиків через судомні напади, алергічні реакції, особливо на укуси комах. Також на болі в серці, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни Вікторія Андріусі. І цієї доби у Тернополі сталася пожежа на вулиці Текстильна, поблизу музею колекції ретроавтомобілів. Загорівся один із експонатів цього музею – автомобіль БРДМ-2. Вогонь пошкодив лакофарбове покриття машини на площі 1 метр квадратний і обшивку кабіни. Пожежу ліквідували рятувальники, причини і матеріальні збитки встановлюють. У селі Городище Козівського району на території сільського парку під час проведення земляних робіт знайшли одну реактивну міну 158-го калібру. У селі Мозолівка Підгаєцького району на узбіччі польової дороги виявили 4 артснаряди 76-го калібру. І у селі Верняки Збаразького району на присадибній ділянці виявили один артснаряд 88-го калібру. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. І на завершення позитивна інформація. За добу у Тернополі народилося 11 діток. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося 5 немовлят – 3 хлопчики і 2 дівчинки. Про це нам повідомила медсестра Ірина Мушинська. І у перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста, народилося 6 дітей – 3 хлопчики і 3 дівчинки. Про це розповіла акушер приймального відділення Тетяна Ящук. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. До зустрічі за півгодини.